Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забезнова. На початку коротко про головне. Колишнього заступника голови Єланицької райдержадміністрації Олега Зайцберга за хабарництво засуджено на 5 років. І до Дня Збройних сил України у Снігурівці відбувся концерт під назвою «Воїни України» від пращурів до героїв сьогодення. Про ці та інші події більш докладно. На Миколаївщині за матеріалами Служби безпеки України до 5 років позбавлення волі засуджено колишнього заступника голови Єланицької райдержадміністрації Олега Зайцберга. Оперативники спецслужби встановили, що як учасник злочинної схеми заступник голови Єланицької райдержадміністрації вимагав і одержав неправомірну вигоду у сумі 2000 доларів США за надання відповідних дозвільних документів. Суд визнав чиновника винним та позбавив права займатися діяльністю чи обіймати посади, що пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих і фінансово-господарських справ терміном на 3 роки. Вирок не був законної сили. Матеріали кримінальної справи, відкритої за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України щодо колишнього першого заступника голови ОДА Миколаївщини Миколи Романчука знаходяться на судовому розгляді. Важливість цього судового вироку стосовно колишнього єланицького чиновника полягає в тому, що цей вирок дає своєрідне зелене світло для більш прискіпливого і активного судового розгляду справи стосовно багато більш високого посадовця, власне, причетного до безпосередньої організації діяльності групи, яка займалась вимаганням серйозних коштів з місцевих підприємців. Нагадаємо, у червні 2016 року співробітники СБУ припинили корупційну діяльність посадовців на чолі з першим заступником губернатора Миколаївської області. Правоохоронці задокументували, що чиновники налагодили механізм вимагання коштів від місцевих підприємців за сприяння в оформленні документів на видобуток корисних копалин у регіоні. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 6 ранку Верховна Рада України ухвалила бюджет країни на 2019 рік. У проєкті Держбюджету на 2019 рік було заплановано скоротити фінансування суспільного мовлення на 45%, попри те, що його розмір чітко визначений законом. Рішення депутати прийняли. Концерт та музично-просвітницьку лекцію до Дня Збройних сил України «Воїни України від пращурів до героїв сьогодення» влаштували у Снігурівці, що на Миколаївщині. Це другий концерт, присвячений Збройним силам України. Ми позавчора були у Шевченково, завтра їдемо до Чорноморки, потім буде Вознесенс, Первомайська. Це усе комплексний захід для святкування Дня Збройних сил України. Це концерт-лекція для дітей, для молоді, щоб вони знали наших захисників, які боронили Україну від козацьких часів до наших днів. У концерті беруть участь актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру та військовий оркестр військової частини імені Олексія Алмазова. Відкрив концерт-лекцію пролог до поеми «Мойсей» Івана Франка. Людське презирство в ньому струк окритий, то є в будущі. Душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Не вже тобі на табличах залізних записано в сусідів буде гною, тягло у поїздах від безпроїзних. Не вже повік у тіло буде твоєм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадує розбоєм. Тебе скував і заприсяг на вірність. Задарма край твій весь повитий кров'ю твоїх борців. О, ні, не самі сльози та зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскресний твоєго повстання.
у школах, у вищих навчальних закладах, читають лекції, але то знову ж таки інша форма спілкування із тими, хто слухає ці лекції. Тут розумієте, що цікаво? Одночасно глядач засвоює інформацію лекційну, яка подається достатньо у легкій формі, легкій для сприйняття. І в той же час він слухає пісні, які підкріплюють тематику. Вони дивляться уривки з вистав, які ми привезли. Це уривок з вистави «Мойсей», уривок з вистави «Гайдамаки» Тараса Шевченка. А знову ж таки, ця інформація краще сприймається молоддю. Між виступами ведучі розповідали про героїв, їх життя, подвиги та як вони загинули. Актори театру співали патріотичні пісні під супровід військового оркестру. Кого є син, той мене зрозуміє. Для матері син – це майбутні надії. Сини обирають собі шлях дорогу, а в серці у мами постійна тривога. На мій погляд, велика шана зараз нагода дня, як кажуть, і 6 грудня наше свято, і День захисника України відбулося. Це велика шана тим героям, які загинули, які є зараз сьогодення, які є прикладом і до наслідування молоді, і подивитися, як вони під час бойових дій можуть поділитися різними моментами, різними патріотичними напрямками. Є от герої серед нас, як звучала пісня «Герої серед нас», також і багато пісень, які були написані відомими і композиторами, і авторами пісень, там є рок-виконавців, гуртів українських. Ну і тому ми вирішили зробити такий проект для людей. 15-річна Юлія Лазаренко ділиться враженнями. Мені сподобався дуже концерт, актори, співаки, оркестр. Оркестр, особливо мені сподобався оркестр з співаками, ну, закінчення цього концерту. Дуже позитивні емоції. Я запам'ятала, що розповідали про козаків, про Івана Мазепу, Хмельницького. Навіть була сценка про молодого хлопчину, якого забрали на війну козаки. Це дуже цікаво. Цікаво дивитися історію з таких маленьких постанов. Це дізнаємося більше цього цікавого. З такою концертною програмою учасники відвідують 5 міст Миколаївської області. Вже сьогодні виступатимуть у Чорноморці, Очаківський район. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді побачимось.